Політика UA на каналі Рада. Вітаю. Політичну ситуацію аналізуємо разом із політологом Володимиром Фесенком. Пане Володимире, я вітаю вас у нашій студії. Вітаю вас. Ну, можемо розпочати із міжнародної політики, власне, із виборів в Німеччині. Перемогла знову Меркель. От, власне, як ця перемога вплине тепер на подальші стосунки з Україною і саме на Мінський процес? Ну, я думаю, що те, що Меркель залишиться канцлером, думаю, що це найбільш вірогідний сценарій. Там фактично навіть з коаліцією очевидно, що зараз залишився тільки один варіант коаліції на трьох. Дехто називає це Ямайка, за кольором прапору Ямайки, тому що в коаліції мають бути християнські демократи, вільні демократи і зелені. Там є певні ідеологічні протиріччя, але за таких розкладів Ангела Меркель залишається канцлером, ну, зокрема, і тому, що її партія на першому місці. Хоча це найгірший результат за всю післявоєнну історію цієї партії. Проте не тільки у них. Все ж таки на показники вплинуло питання біженців, це політика біженців. Да. Ну, воно не тільки, але це ключовий чинник, який вплинув. Така ж ситуація у соціал-демократів. У них теж найгірший результат за їх історію після війни. Чому так сталося? От частину голосів християнських демократів відібрала ця альтернатива для Німеччини. От якраз чинник біженців, мігрантська криза, от вона якраз і визначила успіх цієї партії. На минулих виборах вони не досягнули до 5%, а зараз от такий сплеск популярності. Правда, і Росія трохи допомогла. Зокрема, теж парадокс, вони працювали в російськомовних іммігрантських колах. Uh-huh. Декілька мільйонів нових громадян Німеччини, вихідці з колишнього Радянського Союзу, і вони активно працювали, от, і, зокрема, в цьому середовищі. І з цим електоратом. Да. Але те, що Меркель залишається, да, і от ще частину виборців вони втратили на користь вільних демократів. От тут така поляризація зараз відбувається. Є крайні ліві, крайні праві, причому обидва полюса проросійські. Але от і центристський табір, він став більш розпорошеним, таким більш різноманітним. І вільні демократи, де більш така заможня публіка, вони відтягнули теж частину голосів у партії Меркель. Але все рівно Меркель вже на четвертий термін залишається канцлером. А це означає політика по відношенню до України, збереження санкцій проти Росії, активну участь Німеччини в переговорах в нормандському форматі, все це буде зберігатися. Ну, як мінімум, думаю, до 2019 року, до наших виборів. А так, от ситуація в цьому сенсі буде, скоріше за все, незмінна. Угу. Тобто, що стосується нормандського формату, Франція на підтримку України, Німеччина на підтримку України? Дивіться, тут не така проста ситуація. От Німеччина підтримує багато в чому українську позицію, і вони, в принципі, своєю принциповістю, особливо в питанні санкцій, оце важливо. Вони скоріше на нашому боці, але в переговорах в нормандському форматі вони формально виступають нейтральною стороною, посередником. І от конкретний приклад наведу. Зараз, ви знаєте, активно обговорюється тема миротворців ООН. Uh-huh. От президент виступав минулого тижня на цю тему, активна дискусія йде вже декілька тижнів. І от оскільки вже проглядається знов тупикова ситуація, є позиція Росії на їх проєкт резолюції, є позиція України. Як мінімум в трьох питаннях вони принципово розрізняються. Ну, їх навіть більше, але є там декілька принципових питань, де компромісу практично неможливо. Але Америка підтримує варіант український? Ну, да, США, Великобританія підтримують українську позицію. Німеччина і Франція зараз готують свої компромісні пропозиції. От подивимось, що це буде. Наскільки вони можуть бути вигідними стати для України? Ну, тут головне, навіть є червоні лінії. От я думаю, що президент Порошенко правильно зробив, виступаючи в Нью-Йорку, двічі виступав на саміті по миротворцях і на Генасамблеї, в загальних дебатах. І він чітко визначив от і червоні лінії, принципові наші позиції. Там не має бути Росії в складі миротворців, миротворці мають uh-huh. бути на кордоні, ніяких дозволів з боку ДНР, ЛНР. І, безумовно, це не просто місія щодо охорони ОБСЄ, представників ОБСЄ в зоні конфлікту, а саме миротворча місія, яка буде виконувати більш широкі функції. От контроль над кордоном, контроль над місцями збереження зброї, забезпечення безпеки всередині неконтрольованих територій і так далі. Uh-huh. Да, але Росія проти цього, і тут от в цьому є серйозна проблема. Але так чи інакше, от якщо, наприклад, США
дехто каже, що це наш головний такий глобальний адвокат або наш союзник, партнер. І в цьому сенсі от вони краще в ролі партнера, ніж в ролі посередника. Тому що є ідея, хай американці приєднуються до нормандського формату. От я дотримуюся позиції тих експертів, які вважають, що краще американці як партнер, ніж як посередників, і так вистачає. Але ж є посередник Курт Волкер від Сполучених Штатів? Він не посередник. Значить, тут в чому відмінність місії Курта Волкера? Угу. Він є спецпредставником по Україні. Не просто дипломат, який виконує човникову переговорну місію, як Вікторія Нуланд, от його попередниця. Його офіційний статус в Держдепартаменті – спецпредставник по Україні. І в цьому сенсі він виконує більш широкі функції. Да, він бере участь в переговорному процесі. От, зокрема, з Сурковим зустрічався в серпні, в жовтні буде нова зустріч. Але він відвідав зону конфлікту, він провів переговори із керівниками українськими, з нашими переговорниками в Мінську. Тобто у нього більш широкі функції. І для нас дуже важливо, от тут якраз от теж позиція США, дуже принципова. І по Криму, і по ставленню до неконтрольованих територій. От на конференції Ялтинської європейської стратегії, де він виступав, до нього було таке запитання. Причому від когось з європейців. А чи не варто поїхати в Донецьк, Луганськ, провести переговори з Захарченком, з Плотницьким, з їх от ватажками? На що він відповів дуже принципово. Він сказав, ні, ми не визнаємо ці території самостійними, це окуповані території, я туди поїду тоді, коли вони будуть під контролем України. А так я не бачу сенсу туди їздити. Але бачите, питання Криму стояло вже на Генеральній 72-й асамблеї? Ну, воно дуже добре, то що я чую від деяких наших експертів. Ну, навіщо критикувати постійно Росію і так далі, там, згадувати про Крим і так далі. Постійно треба згадувати, тому що багато хто хотів би забути. І, от, скажімо так, погодитись на це, на нинішню ситуацію, на статус-кво, на російський контроль над Кримом. Тому постійно піднімати треба питання по Криму. По Криму піднімалось питання в контексті прав людини ще на минулій Генасамблеї. Але й зараз, коли вересень – це такий фактично клуб світових лідерів, вони збираються і кожен виступає, висловлює свою позицію. От нам треба нагадувати про кримську проблему, просувати цю тему. І думаю, ініціатива Порошенка щодо формування кола друзів деокупації Криму, ну фактично тих політиків країн, які підтримують нас активно в цьому питанні, я думаю, що це правильно. Нам потрібно не тільки нагадувати, а формувати політичне середовище, яке буде допомагати нам просувати цю ідею, відстоювати її, зокрема, і в різних міжнародних інстанціях. Дивіться, формування кола друзів по деокупації Криму, а сам законопроект про деокупацію сьогодні говорить, що не бачить його тексту. Ну, власне... тому що, я думаю, що... Що це? Але про нього говорять. Так, ні, ну, говорять з червня про нього. Ну, по Криму, статус Криму як окупованої території, він визначений вже. Тут от питання визначення статусу неконтрольованих територій Донбасу. Угу. Тому, саме по Донбасу тут ключова проблема. Думаю, що цей законопроект, він надійде до Верховної Ради десь в жовтні. Обговорювати, думаю, буду трохи пізніше. Наскільки ми бачимо зараз, процес трохи уповільнився, я маю на увазі законодавчий процес обговорень в Верховній Раді. Угу. Тому от після завершення розгляду законопроекту про кодекси, потім буде пенсійна реформа, потім, можливо, медична реформа, от десь в жовтні надійде цей законопроект. Я думаю, там обговорення, можливо, буде вже в листопаді, скоріше за все, або кінець жовтня, в найкращому випадку. Чому а ще от, власне, його як от політичні сили, да, чому немає, як політичні сили будуть реагувати? Думаю, що ну, формально, як каже представник президента Ірина Луценко в Верховній Раді, вона каже, що там ще треба визначити деталі по миротворцях. Хоча, на мій погляд, в принципі, по миротворцях можна зафіксувати нашу позицію. Те, що сказав Порошенко в Нью-Йорку, зафіксувати в законі. Чому може, законі про деокупацію, да, да, можливість використання миротворців, але для чого? Зафіксувати. Для контролю на перехідний період, для контролю над кордоном, для забезпечення безпеки, для реалізації Мінських угод. Чітко прописати цю червону лінію. Да, да. Оце да, можна зробити в такій формі. Можливо, є ще деякі нюанси, про які відкрито не говорять, узгоджують, скоріше за все, деякі формулювання, деякі поняття цього закону. Наприклад, от ще буде найбільш дискусійним по цьому закону, це визначення статусу цих територій. Вони, скоріше за все,
все будуть визнані окупованими, але як це буде сформульовано? Більш жорстко, більш м'яко. Знов таки, агресія Росії. Скоріше за все, буде заявлено, що окупація частина окремих районів Донецької, Луганської областей – це є наслідком агресії. Буде названа Росія агресором прямо чи опосередковано? Це теж питання відкрите. Тобто, питання в редакції, так, щоб це прямо не суперечило Мінським угодам, тому що тут потрібна певна, скажімо так, збалансування інтересів, щоб потім нас не критикували, не дорікали, що ми відмовились від Мінських угод. І от редакція цього законопроекту, я думаю, зараз дуже делікатна справа. І відповідно від цього залежатиме позиція різних політичних сил. Ті, хто проти Мінських угод, будуть критикувати будь-яке згадування Мінських угод в цьому законопроекті. Воно, в принципі, може бути, але це будуть критикувати. Ну і безумовно, якщо буде чітко визначена агресора, то можуть підтримати і частину опозиційних сил. Якщо це буде більш м'яко зроблено, це будуть критикувати опозиціонери. Але я думаю, що все ж таки цей закон, скоріше за все, буде ухвалений. І тут от питання дійсно збалансованих компромісних формулювань, таких найбільш спірних проблем. Ви вже згадали, що процес дещо уповільнився законотворчою роботою у Верховній Раді. Це пов'язано із внесенням змін до низки кодексів, які вже, ну, скажімо так, 2 тижні точно розглядається у Верховній Раді і переноситься ще на одне пленарне засідання. Я такого не згадаю давно. Ну, тут дійсно тут комплексний такі, великий документ, звісно, рекорди. Річ. Рекордний за обсягом документ, законопроект, близько 800 сторінок. 4700 правок, поправок. Теж, один з рекордів. Я не знаю, можливо, було і більше. В принципі, ця технологія величезної кількості поправок – це технологія, яка використовується і на Заході. Ця технологія для того, щоб завалити законопроект або максимально затягнути його розгляд. Ну, опозиція говорить, принаймні опозиційні сили, там «Батьківщина», «Самопоміч», що це не так, що дійсно серйозні, актуальні правки, які вони вносять. Деякі правки, я думаю, там, ну тому що тут ще така проблема окрема. Вона нібито далека від пересічних громадян, але це, знаєте, боротьба меча і щита. Тих, хто хоче посилити, наприклад, вплив судів, окремих судових інстанцій, а адвокати, які є достатньо багато в Верховній Раді, борються за свої права. І тому от по процедурних моментах, процесуальних, тут іде суперечка інтересів, які відносяться до правової спільноти. Але от чому я не погоджуюсь з заявами, що там більшість поправок, вони принципові. Якщо принципові, де представники цих фракцій на обговоренні? А так, що стало наслідком такої ситуації? Опозиціонери висунули величезну кількість поправок, причому в кращому випадку приходять лише автори поправок, фракції відсутні. То виступають, по суті, одні ті самі спікери. Правильно, так. І виступають ті, хто потрібен бути. І ми що бачимо? Значить, оскільки представники коаліції розуміють, що вони не будуть підтримувати ці поправки, навіщо тоді нам бути в залі? Да, більшість опозиціонерів теж відсутні. Дивіться, навіть не вистачило голосів у коаліції, щоб підтримати продовження роботи, проголосувати. Це інше. От тут інша проблема, я зараз про це скажу. Але, в принципі, от я думаю, що врешті-решт це привело до чергової саме дискредитації нашого парламенту, оскільки ну, багато критики було минулого тижня, що декілька десятків парламентарів всього присутня. Це наслідок от такої ситуації. Я думаю, що треба шукати таку протиотруту, зброю специфічну, щоб все ж таки навіть в таких ситуаціях парламентарі були присутні. Або механізм, коли можна швидше відхиляти ті поправки, які просто не мають шансів на проходження. Що ж до того, що не проголосували? Боюся, тут трохи інші причини. Ну, по-перше, оскільки от склалася така ситуація з голосуванням поправок, то рівень дисципліни в фракціях коаліції, він впав. Багато хто поїхав там по справах, хтось там просто не відвідував засідання парламенту, тому і голосів не було. Плюс банальний інтерес багатьох депутатів суто егоїстичний. А навіщо я буду пересиджувати? От знаєте, це, на жаль, спрацьовує. Мобілізація, коли висиджують по ночах, вона у нас спрацьовує дуже рідко. Коли приймають бюджет? Так, коли, так, бюджет. Ну, от, реформи, правда, от наприкінці деякі, ці деякі, да, попередньої сесії. Або кадрові питання дуже складні, як була ситуація з Луценком. Там, тут треба мобілізуватися. А в даному випадку, все ж таки, оскільки не критично,
Плюс, можливо, дехто в коаліції хотів там теж продемонструвати Гройсману, що з нами треба особливо домовлятися, а не тільки прохати нас з трибуни. Тому тут такі, з одного боку, прояви менталітету багатьох наших депутатів, такого не найкращого, я б сказав. Ну, принаймні, зрештою проголосують, але це позначиться на пенсійній реформі, оскільки її потрібно було ухвалити пізніше до 1 жовтня. Да, от, да. Власне, от, що тепер робити прогреши, з пенсіями? От в чому і проблема? Затягування розгляду законопроекту по кодексах загальмувало розгляд пенсійної реформи. І тому в програші опинилися пенсіонери. От що прикро. Замість того, щоб вже з 1 жовтня вони отримали додаток до пенсії, треба буде ще чекати. Я не знаю, там коли, там з 15 жовтня чи там з 1 листопада, але, на жаль, трошки це загальмувало. Я думаю, що, скоріше за все, за пенсійну реформу проголосують. Угу. Але... Знову ж, дивіться, у депутатів виникало питання, от чому, якщо так потрібно було проголосувати вкрай пенсійну реформу, да, аби з 1 жовтня вже підвищити пенсію, чому на перше місце не вистав вели пенсійну реформу, так? А потім уже правки до ну, тут ситуація непроста. Да. В цій логістиці, чому на першому плані законопроект по кодексах? Угу. Він потрібен не сам по собі, потрібен для запуску роботи нового Верховного складу суду. Верховного угу. суду. Зараз процедура завершується, кандидати вже є, Вища рада правосуддя, вона розглядає ці кандидатури, і, в принципі, вже на початку жовтня теж новий склад Верховного суду має запрацювати. Тому визначили таку логістику, щоб вони відразу почали працювати, ну, тому що там є багато серйозних справ, інакше теж це може загальмувати роботу і судової системи. Це теж дуже небезпечно. Тому визначили спочатку цей законопроект, потім вже пенсійна реформа. Але от не очікували, що це так може затягнутися. Ну, от, власне, стосовно пенсійної реформи, критикують її все ж таки опозиційні сили. Ну, дивіться, от спірне питання. Я вам скажу, насправді, якщо оцінювати цей законопроект, це невелика пенсійна реформа, а така мала, я б сказав, мінімальна, функціональна пенсійна реформа. Там є речі, які не є такими вже реформами, а скоріше виконанням наших зобов'язань держави перед пенсіонерами, осучаснення пенсії. Але є і реформаторські речі, як наповнити пенсійний фонд і зняти протиріччя в розмірах пенсії, в нарахуванні пенсії і так далі. Тому що це серйозна проблема. Тобто, певний індивідуальний підхід. Ну, безумовно, більш гнучко, нам треба, скажімо так, осучаснити. Який пропрацював, має там певний трудовий стаж, тут, а який не працював. І от тут є спірні питання, ключові. Найбільш спірне питання – це страховий стаж. Уряд пропонує підвищення страхового стажу, опозиція це критикує. Ну, мовляв, і це дійсно так, багато людей в 90-ті роки не працювали, але і зараз багато хто не працює. І от в чому тут проблема? З одного боку, дійсно, от для частини людей може виникнути проблема, вони не зможуть, скажімо так, вийти, якщо нема зараз 25 років страхового стажу, вони не зможуть вийти, скажімо, в 60 років, якщо там довго неофіційно працювали. Але з іншого боку, от на мій погляд, несправедливо, коли одні платили в пенсійний фонд, а інші не платили, а будуть отримувати однакову пенсію. В цьому сенсі я на боці уряду. Тому що нам треба все ж таки примушувати, скажімо так, мотивувати, стимулювати людей офіційно, легально працювати. Да. І відповідно буде наповнюватись пенсійний фонд. Тому що головне джерело для пенсій – пенсійний фонд. А якщо не будуть платити… Це податки, які ми сплачуємо, безумовно, да. Якщо не буде, скажімо так, легалізована система сплати податків в пенсійний фонд, а звідки тоді будуть гроші на пенсії? І тоді будуть зберігатися жалюгідні пенсії, не буде їх зростання, і буде, скажімо так, стимул не платити. А тоді це ще більша криза пенсійної системи. Тому я думаю, що уряд вибрав правильний підхід, він не всім подобається. Але, можливо, для окремих категорій, ну, там треба збереження мінімальної пенсії, безумовно, соціальної. І треба знайти гнучкий механізм, як цю вирішувати проблему. Ну і ще один проблемний момент – це формула нарахування пенсії. Там можна знайти компроміс. В принципі, зниження пенсії не буде, як кажуть опозиціонери. Там, скоріше, уряд намагається знайти баланс, щоб були кошти. Якщо зберегти нинішню формулу нарахування 1,3, то тоді може не вистачити грошей на підвищення пенсії. Тут треба бути реалістом. Угу. Бюджет обмежений. Так що
Тому я думаю, що по деяких таких спірних питаннях можна знайти певні компроміси, але, скоріше за все, все ж таки, враховуючи от необхідність підвищення пенсії, думаю, що проголосують цей законопроект. Угу. І голосів, в принципі, голоси знайдуть. От, ну, Батьківщина заявила, що вона принципово не буде голосувати. Це безумовно. І я думаю, що більша частина опозиції не буде голосувати. Де тоді знайдуть кого голоси? Позафракційні депутати і навіть деякі опозиційні депутати-мажоритарники. Ну, дві депутатські групи з мажоритарників. Угу. Їм вигідно, тому що потім можна сказати своїм виборцям в округах, бачите, ми підтримали підвищення пенсії. Угу. І дуже коротко мусимо завершувати, як ви, які ваші прогнози з приводу от бюджетного процесу, який буде тривати у Верховній Раді? Бюджет уже презентовано у сесійній залі минулого пленарного тижня. Я думаю, що в жовтні він розпочнеться, перше читання, розгляд в комітеті. Тут головне, от враховуючи нинішню ситуацію, утриматись в термінах. От, оскільки є запізнення... Ну, поки що ці терміни, в принципі, уряд дотримується. Уряд все своєчасно подає, тут треба віддати належне. Вони дотримуються оцієї дисципліни бюджетного кодексу. Але оскільки парламент зараз, на жаль, вибився з графіку, це може трохи уповільнити розгляд бюджету в Верховній Раді. Але все рівно, я думаю, що бюджетний процес розпочнеться в жовтні. Дякую. Як мінімум в комітеті. Дякую за розмову. Володимир Фесенко, політолог, був гостем нашої студії. Дякую, що були з нами. Залишайтеся далі на парламентському. Побачимось.